Від перукарства до ракетомодулювання. У Дніпрі пройшов ярмарок професій. Організатори кажуть, головна мета – допомогти юним дніпрянам визначитися із вибором майбутньої спеціальності. Що їм більше до душі, розкаже Марія Требушенко. Місто професії цього разу розгорнулося на лівобережжі Дніпра у сквері Усачова. Дітлахам та їхнім батькам фахівці представили за 20 різноманітних професій. Дійство відбувається, ми приурочили до Дня знань, до 1 вересня, місто професії. Мета заходу – заохотити та розважити дітей в інтерактивній формі, ознайомити дітей, підлітків з різноманітними професіями. Юні дніпряни приміряли на себе професії пожежника, поліцейського, художника, стиліста та навіть ракетомоделювальника. Якщо сподобалось, могли одразу записатися до гуртка. Організатори ярмарку впевнені, такі заходи допомагають школярам та їхнім батькам більше дізнатися про різноманітні гуртки, де діти зможуть визначитися з майбутньою професією. Центр «Лідер» налічує 32 клуби по всьому місту, які розташовані дуже зручно у спальних районах, де діти можуть прийти і займатися будь-якими напрямами, починаючи від образотворчого мистецтва, хореографія, декоративно-ужиткове, не знаю, карате, театральне мистецтво, все, що завгодно, дитина після школи будь-яка може прийти до нас. Дніпрянин Сашко Іларіонов на фестивалі запустив власноруч сконструйовану ракету. Чи ракети, значить, літять на пороховому двигателі. Тобто двигатель внутрі порох. Як тільки вона взлітає, вона розкривається. Тобто внутрі є система спасіння. Це або парашут, або лента согнута. Наступного разу ярмарок професій планують провести на правому березі Дніпра. Марія Требушенко, Сергій Макаров, Open News, телеканал відкритий.